Початок експедиції тут, на березі Самари. Звідси мандрівник відправиться до Чорного моря, пропливе вздовж узбережжя Криму і закінчить експедицію у селищі Седове в Донецькій області. Усього 2400 кілометрів. Для Сергія Гордієнка немає нічого неможливого. На його рахунку десятки експедицій по декілька років. Цей тримісячний сплав Сергій називає просто тренуванням і підготовкою до подорожі на Північний полюс. Я дальнобойщик, да, я ухожу на дуже продовжительне час. Я можу йти год, два, три. Собственно, це в більшій степені тренування. Чому? Тому що у мене водних акваторій буде багато, і вони будуть намного суровіше, ніж те, які збираєш зараз пересечь. От, хоча хочу сказати, що Чорне море – це не шутка. Ніяких моторів і навіть вітрил, тільки сила рук. Увесь маршрут мандрівник планує подолати за 100 днів. Треба пройти це розстояння швидше. Чому? Тому що в середині октября почнеться шторма дуже серйозна. І от мені б не хотілося б влетіти в якийсь дуже серйозний шторм. Є варіант, який не зовсім приємний, мене може унести в сторону Болгарії. Із собою не бере нічого зайвого. Намет, аптечка, трохи провіанту і запас води. Ночувати буде на березі у наметі, а вдень підкорюватиме водну стихію. Тут знаходяться продукти, тут знаходяться снаряження, гідрокостюми, все, що буде необхідно для експедиції. Так по мілочам вносу і в кормі. Весь вес составляє 50 кілограм. Проводжають Сергія у плавання і бажають ходового вітру його дочка і друг. Аліса і сама захоплюється спортивним туризмом, але за батька трохи хвилюється. Папа займається цим давно, і тому ми вже якби привикли, але, звісно, кожен раз це велике хвилювання. Володимир, який знає Сергія вже 20 років, не сумнівається в успіху експедиції. Звісно, справиться. Ви не вірите? Це у нього, з тих експедицій, що у нього були, це більш середній рівень. Сергій вирушає у подорож проти вітру і течії, один на один зі стихією. Поліна Вегера, Олександр Довгань. Деталі.